Глядати, Тереся. Зараз буде третій рух. Довертання, розвертання нашої власної дистанції, яка піднімалася компактно перекочу. Ти! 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 Ти!
вийшли на передній позиції. Так, що? Це реально дорого.
стану. Чому? Тому що я, бо ця рівняється в кулак. А є ще варіант, що ми бачимо? Без цього ми далі не маємо.
Each.
Чувак, такого бути не можеш, а тому, що мені треба навчитися спіймати динаміку квартети. Це навчання, це вправа, кожен день. Наш один це вправа, то чувак. Піч і відзе. Йой! Дуже важливо. Перешвіти це в цьому прийшли. Піч. Йой. Thank you.
це те саме, що кажуть методичність, тому що принцип було таке розвивання. Ви не дуже не чули, що є удар. Це залозить. Ви пропонували інституцію, а ви ж разом не працюєте. Ну, у вас медицинська інформація, що ви одну модусну клінусу зробили. Це правильна ця методика підходу до цього принципу. І ви будете разом з нею працювати. Я? Сейчас чувак, що ви не знаєте? Ні. Тож я буду далі спробувати. Я буду її супроводжувати. Не досить супроводжувати. Треба. Зустрінемо. Наше тіло там чинить. Це те, що ми багато втрачаємо. У нас час буває після такого вивчення поєдини нема методичності. Наприклад, я ще пам'ятаю, коли був малий. Свій свого батька. Там було розписано, як по фізиці. Як треба вчити там якусь тему. Перший раз треба вчити три рази випадки. Перший раз, ну що так? А ще можна взяти запис, який прямо,
Далі. Три. Займаємо.